Влаштування переїзду через глухі шляхопроводи до місцевого транспорту та сільхозтехніки через дорогу. Вот. 517-585. Вот этот вот глухой шляхопровод. Переезд через глухой шляхопровод. Правильно? Да. Район аэродрома. Да. Сгодный, да? Да. Это есть. Второе получается. Влаштование додаткового з'їзду вліво. Вот таким макаром можно параллельно тоже зробити дорогу, щоб могла отут паралельно з вашою попадати сюди тільки. Отак, щоб могли люди проїхати. Ділянка тут полем. Ну, технологічний проїзд, скажімо так. Ну, типа, проїзд. Як оце ви зараз пропонуєте по Ведмедівці, пропонуєте на Підгору. Це знімемо определенно напряженку. По крайній мірі, це виробники туди зможуть попадати. Це буде залежати від наявності земельних ділянок і згоди користувачів цих земельних ділянок. Земля за кошти. Фермер каже, що вже це моє поле уменшиться, якщо буде проїхати. Тоді на вертольоті. Там вимка просто, обращайте внимание, там большая вимка. Если вы хотите туда параллельная дорога, нам надо еще этот самый влево в напрямку села Пидгора, место реализации проектного въезда вправо. Вот напротив вправо въезд проектный, делается съезд влево и получается продолжение проектного съезда до твердого покрытия по улице Медведевска. Правильно я скажу? Да. Вот это сделано правильно. Пункт третий. Влаштування скотопрогону для прогону худоби, проходу пішоходів та проїзду сільхозтехніки. Вот. На ділянці 113-115. Вот 113-115. Ну, рядышком. Да, вот. Я просто его разместил в районе 114-465. Это, в принципе, схематическое показано расположение этого скотопрогона. На самом деле он может меняться в зависимости от того, конечно, где больше насыпи будет. Потому что не хотелось бы, чтобы там было мокрое место. Единственный вопрос, конечно, по скотопрогону. Скотопрогон и пешеходный переход – это одно. Прогон сельхозтехники – это другое. Какая сельхозтехника? Нет, сельхозтехника там не прижимается. Во-первых, там уже, вон там есть, говорится, проезд, там и там, там и там. То есть там только скотопрогон. Скотопрогон и переход, да. Жигули могут проехать. Так, пункт 4 получается. Влаштование переходу для школярей. Вот, написано ділянка. Ну то, що ви розказували. 115-416-200. То есть, я так понимаю, на вот этой ділянке где-то надо розмістити. Ну, прив'язати його к тому місту, да, как люди ходять. Визуально, в принципі, здесь є здесь дорожка, є, я так понимаю, що школьники йдуть із села. Место Кобыляки, школу. А где вот эта школа? Ну там почта и школа. Вот здесь, да? То есть сама дорожка, по которой идут школьники, да? Да. То есть, в принципе, сам пешеходный переход посажен достаточно, скажем, в том месте, да? Там это просто чуть раньше обрабатывали проект было. Это отменяется этот проезд, потому что там высота не позволяет вообще. Высота дорожная. Насыпь не позволяет, мы ее отменили. Они будут вот так ездить и в отсюда вытянуть. По-другому здесь очень низкий насыпь, туда не поместится, что ходит. Ну, минимум надо 3,5 метра, 3,90. Правильно? Да, вода, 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 здесь нас сделали там 400 метров, поэтому это... Надземной можно. Только здесь мы оставили 15 метров уже. Здесь уже все полностью бетон прошел. Уже здесь ничего не делает. А так люди отсюда, вот смотрите, вот так ходят, развернут и поют на почту. Либо так, либо надземные. Робите надземные. Там дуже багато ходить людей, так що це на це багато. В общем, продумайте надземний пішохідний перехід, та воно у нас буде, во-первых, говориться, понятне місце, вони приймуть рішення потім. Следующий пункт, це дорожка 5, пункт. Влаштування місцевого проїзду вправо. Це вздовж дороги, що будується від садиб 113-114 до автомобільної дороги загального користування місцевого значення на Простенів. Я так понимаю, что вот имелся цель в виду вот так проезд, да, вдоль насыпи, да, и выход вот, да, на дорогу на Простенюки. Да. Правильно? Да.
Пункт 6. Трактування рабочого технологічного проїзду ліво. Вдовж дороги, що будується від автомобільної дороги загального користування. Отут я теж не зовсім зрозумів. Місцеве значення на присінній пункті. До перетину зі з'їздом вліво у напрямку сіло Підгора та Скотопрогонів. Я виходить, от дорога, правильно? Вот это получается, можно сказать, что это проезд. Выезжаем на місцевий проезд влево вдоль дороги и до Скотопрогону. Да. Значит, вот получается, я замыкаю этот проезд на з'їзд вліво, пункт 2, и веду до Скотопрогону. Простіше и меньше роз. То есть, да, і тоді, яка є можливість, теж так само, якщо люди з'їхали і можуть на просяний кінь когось піднятися, попід, дорога тут є, вона то вже почти вмерла, біля Єднанського перекрестку. Ви определитесь на чому-то одному. Або всі села об'єднатися трохи таке інше. Ви просили отут зробити вам проїзд. Просили. Ми вам його нарисували. Так я ж вам кажу, ну, ми ж бачили, в ямі ж вон той. Ви хочете сказати, що тут не треба вам проїзд? Треба, тільки отак його повернути. Просто вместо вот этого нарисувати і зробити проїзд. Місто, пожалуйста, жандарм говорить, я контролю, бабки, так. Ну подивіться, ви подивіться по етапу, і ви подивіться тоді, бо ми розказували так, і тоді залишить їх варіанти проробити, і тоді... Ну, дивіться, то водойомо, бачите?